Від фемелі-луку до військової форми, від домашнього текстилю до шевронів. Підприємці з Покровська, Сєвєродонецька, Краматорська та інших східних міст України вимушено переїхали до Львова. Перевезли сюди все, що вдалося врятувати від ворожих обстрілів. Тепер починають бізнес з нуля. Раніше робили дитячий одяг, домашній текстиль та займалися вишивкою. Тепер об'єдналися та почали шити військовий одяг та аксесуари. Подробиці розповість Марта Шикула. Це душовики наші. Вони тут різноманітні. Це ми таке. Це літній такий. Ще 3 місяці тому дизайнерка та підприємиця Вікторія Карпова з Покровська на Донеччині шила дитячі речі та одяг для усієї сім'ї. Паралельно вчила шити у власній шведській академії. Повномасштабна війна змінила все. У квітні Вікторія разом із родиною евакуювалася до Львова. У Львові її зустріли давні партнери по бізнесу та підштовхнули почати все з нуля. Хоч як тяжко було, нині в орендованому приміщенні під керівництвом жінки кипить робота. З десяток швачок шиють військову форму. Зараз ми шиємо все, що потрібно для ЗСУ. В основному це одяг, це костюми, це футболки, це убекси. Убекси – це такий вид одягу. Все, що потрібно, дощовики. Перелаштуватися з фемелі-луку на мілітарі було непросто, каже Вікторія, але шити одяг для захисників – це гордість. Там міцні шльовки, класна блискавка, щоб вона не ламалася, бо я знаю, яку потрібно купити, нитки, які потрібно взяти, бо воно все повинно бути таке цупке. А це підприємиця з Добропілля на Донеччині. Лариса допомагає вишивати шеврони для військової форми. До війни жінка виготовляла домашній текстиль. Вишивала на постелі квіти, а нині тризуби та прапори. Тим, що раніше займалася, не можу зайнятися, тому змінили вид діяльності і почали шити одежду. Розробляємо лекала, вишиваємо нашивки, шеврони, прапорці. Тяжко, тому що вдома все осталось. Все рідне, близьке. До Львова Лариса приїхала із сім'єю, тут уже облаштувалася, але мріє повернутися додому. Щодня переглядає відео з камер спостереження біля її магазину у Добропіллі та плаче. Другий зал. У Львові в одне шведське підприємство об'єдналися 4 з Краматорська, Добропілля, Сєвєродонецька та Покровська. Зі сходу перевезли обладнання, яке вдалося врятувати від обстрілів. Працівники цих підприємств роз'їхалися хто куди, тож на новому місці довелося створювати новий колектив. Таким образом ми зібрались по інтересам і у нас вийшло производство повного циклу. Тобто закупка, производство і продажа, все повністю. Ну, тепер потрібно для того, щоб ми змогли всі заробити і стало це дійсно хорошого рівня. Тепер нам потрібно розширення. Наразі об'єднане підприємство шиє військову форму, бушлати, тактичні штани та розвантажувачі. Сподівається, скоро Україна переможе, а швачки шитимуть постільну білизну та одяг і відкриють філії спільного підприємства у рідних містах на Сході. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.